27 тисяч медиків захворіло на ковід за час епідемії в Україні. Жертвами вірусу стали понад 250 із них. І щоб підтримати родини померлих, держава ще на початку пандемії передбачила для них компенсації – 1,5 мільйона гривень. Але довести, що медик заразився саме на роботі, непросто. Така історія сталася у Миколаєві. Докладніше про неї Марина Михайловська. У цьому кабінеті колись приймала сімейна лікарка Галина Кулянчикова. Тепер із дверей табличку з її прізвищем зняли. Їй давали кислород. В послідовому дихальна недостатність наростала. В останній момент її перевели на іскусственну вентиляцію легких. І, несмотря на всі зусилля, болезнь прогресувала, а у неї розвився отек легких. Якщо медик помирає від коронавірусу, то держава виплачує його родині 1,5 мільйона гривень. Але тільки у разі інфікування на роботі. Кожен факт розглядає спеціальна комісія. У випадку смерті Галини Кулянчикової 8 з 14 членів проголосували за те, що захворіла жінка не на роботі. Під карті так і вказано, що на той момент невідомо, хто джерело невідоме, за яких умов також невідомо. Перше піддослідження проводив фахівець, який уже теж помер від ковіду. Єдиний потенційно небезпечний контакт, який тоді встановили – чоловік Галини Кулянчикової Юрій. Утім, у родичів жінки інша версія. Документи про це пізніше також надали комісії. У нього були контакти, документально підтверджені, у прийомі хворих, у яких послідовно підтвердився коронавірус. Є об'яснительні записки. От больних. В амбулаторії, де працювала лікарка, факт прийому ковідних хворих підтвердили. Буквально декілька хвилин прийом хворого. І це приймається, по-перше, відстань, 2 метри. Провітрюється приміщення. Як там можна заразитися? Хворий у масці, лікар в щитку, лікар в халаті. Та виявилося, що оглядала лікарка ще й свою колегу. Як з'ясувалося пізніше, теж інфіковано. Ну, та взяла і подивилась. Ні в спеціальному кабінеті, не те саме, а просто на своєму. Ви самі прекрасно розумієте, що у цієї колеги вона не була її пацієнтом по декларації. Що службового обов'язку, воно й не було дивитися колег. Ну, з однієї сторони, да, лікар повинен надавати допомогу кожній людині, да? Він приймав там клятву Гіппократа. Але сьогодні з цією хворобою ми вже говоримо про виплати з державного бюджету. І це великі кошти. І сьогодні я, як керівник, я повинна стояти на стражі цільового використання коштів. Родичі Галини Кулянчикової обурені. В цьому стані, коли, ну, ти борешся з якими-то своїми емоціями і переживаєш цю втрату, і боротися з цією бюрократичною машиною, яка працює практично цілком проти тебе, ну, дуже важко. Незабаром повторне засідання спеціальної комісії. З'ясувати ситуацію її члени мають уже в новому складі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв.